Вчора було зареєстровано 15 нових випадків. Основна більшість, на жаль, в Житомирі – це 9, інші по інших районах, 2 ще в Черніхові і додалися ще в Коростені, в Новограді. За вчора я можу сказати, що результати втішні, тому що тільки 25% фактично із перевірених ПЛР-аналізів дали позитивний результат. Взагалі по Житомирщині є вже рішення штабу про жорсткі обмеження карантинних заходів, починаючи з суботи 18 квітня з 13 години по 6 ранку вівторка 21 квітня по посиленню карантинних заходів. Будуть посилені патрулювання вулиць, патрулювання міст. Будемо жорстко дивитися до того, як будуть вестись служби в наших храмах, де чи будуть дотримуватися такі, знову такі карантинні норми, і в випадку недотримання будуть складатися протоколи, будемо штрафувати. Я хочу нагадати, що штрафи від 17 до 34 тисяч гривень, ну а в випадку взагалі поширення, то це кримінальна відповідальність. Попередження буде? Будуть одразу? Безумовно, безумовно. Так, ми попереджаємо зараз про те, що потрібно дотримуватись. Я розумію, це надзвичайно велике, чи не найбільше релігійне наше свято, і ми всі звикли ходити до храмів, але давайте в цьому році ми все-таки збережемо наше здоров'я, наше життя.